Пане Дмитре, ви в 16-му році активно займалися цим питанням, багато про це писали, доводили, що Петро Порошенко насправді користувався офшорами, зокрема, це було пов'язано з передачею в сліпий траст Рошину. Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні сприйняли оту інформацію, яку почули, про те, що, яка оновилась, так, нова розслідувачів, про те, що, ну, таких офшорних історій досить багато? Добрий вечір, студія, та всім глядачам 4-го каналу. Для мене це не нова інформація, особливо на тлі опублікованих моїми колегами назв офшорних компаній. Ці офшорні компанії, які, власне, спливли в цьому останньому розслідуванню про купівлю Петром Порошенком через офшори предметів, витворів, мистецтва та дорогих антикварних меблів, ці офшори були створені ще наприкінці 2000-х років і використовувалися ним в інших цілях. Зокрема, офшорна компанія Intraco офіційно була зареєстрована на Британських Віргінських островах на бізнес-партнера і підлеглого Петра Порошенка, пана Зайцева, який очолював кондитерську корпорацію «Рошен». Пан Зайцев 4 роки тому нам сам це визнав, а тепер з'явилися нові додаткові докази, що ця офшорна компанія видавала довіреність на ім'я Петра Порошенка. Про це зауважте, його юристи про це мовчать, вони не заперечують існування цього документу. Так от, ця компанія Intraco, крім того, що через неї купувалися і ввозилися без сплати податків витвори мистецтва, дуже дорогі. Дуже дорогі. Типовий виборець Петра Порошенка ніколи за 300 років свого життя не заробить навіть на одну оту статуетку Сальвадора Далі. Ну, менше з тим. Так, ця компанія, крім того... Питання ж не в тому, що людина любить мистецтво. Питання в ухиленні від сплати податків. Я закінчу, дивіться. Ця компанія офшорна, вона також раніше нами називалася, в контексті розслідування діяльності авіакомпанії, створеної Петром Порошенком та його бізнес-партнерами і друзями, зокрема, паном Кононенком і цим же ж паном Зайцевим. Ця авіакомпанія, яка надавала тривалий час послуги VIP-перевезень авіачартерів, і, зокрема, саме на цю компанію офшорну Intraco, через яку і завозилися витвори мистецтва, саме обслуговувалася ця авіакомпанія. Вона стала відомою через те, що в 2014 році, в ті дні, коли на Майдані відбувся розстріл протестувальників, учасників Євромайдану, саме послугами цієї авіакомпанії, оформленої на цю офшорну фірму, користувалися регіонали, щоб залишити революційний Київ в ті лютневі дні 2014 року. А потім через рік, в 2015 році, коли уже повним ходом йшла війна на сході України, коли відбулося повномасштабне вторгнення росіян на Донбас, в 2015 році через цю офшорну компанію, на яку, яка видавала Порошенкові довіреність, купувалося для авіакомпанії цієї приватної пальне у російської державної компанії «Роснефть». Пане Дмитро, ну, але ця історія не вилилася в жодну із справ і не доведена якось кримінально. Правильно? Ну, це все розслідування журналістське виключно. ДБР, наскільки я знаю, ось уже близько року займається розслідуванням ввезення без сплати митних платежів і податків Порошенком цих предметів, витворів мистецтва і культурних цінностей через офшори. Так що це питання, власне кажучи, до того, чим закінчиться це слідство ДБР. Ну, якщо Петро Порошенко, вважає, що в нього все законно, то я хотів би, щоб він, по-перше, з'являвся на допити, а не ігнорував їх. А по-друге, приходив би на них і не влаштовував. Він і з'являвся на деякі. Так, коли він таки приходив, да, щоб це був все ж таки... Щоб це був процесуальний такий крок, а не просто, ну, якась там чергова виставка.